В Олександрії вперше за народною ініціативою відкликають депутатів міської ради. Громадськість вирішила відкликати депутатів від міської організації політичної партії «УКРОП» Ігоря Руденка та Павла Шевченка. Рішення про відкликання депутатів від «УКРОПу» запропонували та підтримали жителі міста на зборах виборців, які відбулися 4 березня в Олександрійському районному будинку культури. На зборах оголосили звернення виборців міста про відкликання депутатів Ігоря Руденка та Павла Шевченка. Олександрійці, які підтримали це звернення, вважають діяльність цих депутатів невідповідною вимогам виборців. Як зазначалося на зборах, їхні дії не йдуть на користь жителям Олександрії. Учасники зборів затвердили склад ініціативної групи, яка безпосередньо займатиметься усіма питаннями щодо відкликання депутатів. Офіційним представником цієї групи обрали Романа Гузерю. Громадськість висловила недовіру цим депутатам, і їхня діяльність просто не відповідала основним принципам і положенням. Люди одноголосно підтримали рішення про скликання ініціативної групи по збору підписів для відкликання депутатів місцевої ради. На зборах жителі міста ухвалили форму підписного листа для збирання підписів на підтримку ініціативи про відкликання депутатів. Документи підписали голова та секретар зборів. На зборах були присутні представники місцевої організації політичної партії «УКРОП». Як зазначив голова Олександрійського міського осередку партії «УКРОП», організація підтримує ініціативу олександрійців. Раніше вона вже зверталася до жителів міста з проханням не асоціювати депутатів Ігоря Руденка та Павла Шевченка з політичною партією «УКРОП». Ініціативним городянам міська організація готова навіть допомогти наметами для збирання підписів. Ми підтримуємо цю народну ініціативу. До нас звернувся попередньо вже офіційний представник ініціативної групи Роман Гузеря, який просив надати намети. Я думаю, що ми ухвалимо таке рішення партією, допоможемо громадськості в реалізації їх задум. Щодо депутатів, то вони вже давно втратили зв'язок з партією. Вони, наскільки мені відомо, не звітували перед виборцями. І, в принципі, таку ж позицію, наскільки я розумію, ініціативна група на зборах громади підтримувала. Тому ми з ними сходимося в цих питаннях, тобто щодо відкликання депутатів. Після зборів на підтримку ініціативи жителів міста розпочнеться збір підписів. Потім документи передадуть до територіальної виборчої комісії та керівного органу партії, який висунув депутатів. Якщо громадськість збере достатню кількість підписів і партія ухвалить відповідне рішення, то до міської ради зможуть обрати наступного за списком депутата від міської організації партії «УКРОП». А Ігор Руденко та Павло Шевченко позбавляться своїх депутатських мандатів.